Доброго вечора, як завжди у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. Далі розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Чотириденна завірюха змінилася весняною відлигою, але морози не відступають далеко, тож на область чекає ожеледь. Миколаївщина в трійці областей, яким вдалося заощадити найбільше газу. До установ, що скоротили споживання блакитного палива, приєдналась обласна прокуратура. Своєчасно була проведена реконструкція всіх топочних, які подають тепло на приміщення прокуратури області, які дають можливість економно використовувати енергоносії. В Центральному районному суді завершили підготовче засідання у справі антимайданівця Сергія Долженкова. Коли судитимуть капітана Какао та де він чекатиме на вирок? Далі про це та інше докладніше. У Миколаєві відранку задушило, місто та область огорнуло туманом на температурному стовпчику. Плюсова температура, дорожні служби області продовжують працювати в посиленому режимі, розчищають автомобільні дороги загального користування і державного значення від снігу та посипають протиожеледними сумішами. Сьогодні температура повітря коливається від мінус 1 до плюс 3 градусів за Цельсієм. Через сильний туман вдень обмежив рух для великогабаритних та вантажних автомобілів на трасі Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Та о 13-й годині рух поновили. В області продовжується робота з ліквідації негоди. Для розчищення найскладніших ділянок автошляхів за рішенням обласного штабу з протидії загроз зимового характеру залучили важку інженерну техніку аварійно-рятувального загону Головного управління ДСНС Миколаївській області. Станом на 15-ту годину було розчищено 20 кілометрів траси Н-14. На трасі Н-14 працює техніка автомобіль облзабезпечення, автомобіль грузового газель та також інженерна машина розгородження для усунення тих переметів, які залишилися та мають місце на трасі. Місто також продовжують розчищувати. Близько 50 одиниць техніки прибирають з доріг снігову кашу та чистять звивову каналізацію. Для обробки дорожнього покриття використали майже 40 тонн солі. Організоване прибирання тротуарів, зупинок, внутрішньоквартальних під'їздів. Четвертого березня очікується припинення опадів. Температура повітря вночі знизиться до 8-13 градусів морозу, вдень – до 3-8. Про це на своїй офіційній сторінці повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А от на Харківщині через снігові замети мало не загинула 11-річна дитина. Надзвичайна подія трапилася у селі Івашки Злочівського району. Там під час прогулянки яром дівчинка потрапила під сніговий завал. Дві дівчинки гуляли біля яру, одна з них стала на край прірви висотою в 20 метрів, коли стався обвал снігової шапки, і дівчинка впала донизу разом з тоннами снігу. До місця події негайно вирушив рятувальний підрозділ ДСНС на автомобілі підвищеної прохідності і у складі 5 бійців. Ще до прибуття рятувальників на місці надзвичайної події зібрались місцеві жителі, котрі намагались відшукати дитину. Рятувальники за кілька хвилин пошукових робіт під 2-метровим шаром снігу знайшли дівчинку, але вона не дихала. Співробітникам служби порятунку довелось застосовувати реанімаційні заходи. Вже за 2 хвилини дихання відновилося, і дівчинку підняли нагору, де на неї чекала бригада швидкої медичної допомоги. Миколаївщина відреагувала на заклик «Нафтогазу» щодо скорочення обсягів споживання газу. Нагадаємо, причиною такого звернення стало зниження на 20% тиску російського газу через рішення Стокгольмського суду на користь України. Обмеження діє лише 2 дні – 3-го і 4-го березня.
За оперативною інформацією «Нафтогазу», Миколаївщина зменшила обсяги споживання газу на 21% і увійшла до трійки областей, де цей показник найбільший. В облдержадміністрації це пояснюють тим, що більшість установ, організацій та навчальних закладів області переходить на альтернативне опалення. Наприклад, в обласній прокуратурі на сьогодні зменшили температури в приміщеннях на 5-10 градусів. Розповіли, що економити дозволяє реконструкція топкових. Своєчасно була проведена реконструкція всіх топочних, які подають тепло на приміщення прокуратури області, які дають можливість економно використовувати енергоносії. Але враховуючи те, що «Нафтогаз України» звернувся до всіх користувачів, щоб зменшити використання газу, прокуратура ось вирішила відреагувати своєчасно на таке звернення. В Центральному районному суді завершили підготовче засідання у справі антимайданівця Сергія Долженкова, відомого ще за прізвиськом «Капітан Какао». Суддя призначив дату розгляду справи по суті та залишив підсудного під вартою ще на 2 місяці. На заслуховування ухвали з'явились обидва прокурори і підсудний. Адвокат Ольга Балашова цього разу була відсутня. Нагадаємо, що прокурор Юрій Богомолов заявив клопотання про продовження тримання під вартою Сергія Долженкова. Розповів про ризики, зокрема втечу за кордон, ймовірний тиск на свідків та скоєння правопорушень. Долженков може переховуватися від органів досудового розслідування по суду, що підтверджується відсутністю у нього місцевих зв'язків, відсутністю постійної роботи джерела доходу. Адвокат Ольга Балашова вимагала відпустити підзахисного під домашній арешт та перекваліфікувати одну зі статей обвинувачення на більш м'яку. Викладення обставин, речі свідчать про відсутність дій, та на даний час можуть лише свідчити про якісь заклики. І, кстати, в обвинувальному акті зазначена експертиза, на яку теж посилається прокурор, якою зазначено, що саме заклики. Суддя Сергій Чернієнко розглянув всі доводи. Над рішенням розмірковував майже 2 дні. Врешті-решт на пом'якшення статті суд не пристав. Долженкову таки закидають повалення державного ладу. Долженкову пред'явлено обвинувачення у тому, що протягом лютого-травня 2014 року він спільно з іншими особами створив зазначену вищу організацію «Одеська народна дружина», у тому числі для силового протистояння ідейним опонентам, представникам проєвропейських рухів і організацій, керував цією організацією та брав участь у її діяльності, тренуваннях її членів з метою отримання навичок поводження зі зброєю. Не погодився суддя і щодо відсутності ризиків, якщо відпустити Сергія Долженкова під домашній арешт. Застосовуючи до обвинуваченого Долженкова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, суд врахував наявність ризику переховування обвинуваченого від суду, ризику вчинення інших кримінальних правопорушень, подібних до тих, в яких він обвинувачується, а також ризику незаконного впливу на свідків. Тож остаточною ухвалою суду стало тримання Сергія Долженкова під вартою ще на 2 місяці. Розгляд справи по суті суддя призначив на 12 квітня. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу бойовики 8 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Унаслідок ворожих обстрілів один український воїн загинув, ще 2 захисників отримали поранення. На Луганському напрямку агресор вів вогонь зі 120-міліметрових мінометів в районі населеного пункту Троїцьке. Поблизу станиці Луганської загарбники порушили перемир'я зі стрілецькою зброєю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних типів і стрілецької зброї неодноразово обстрілював наші позиції довкола Авдіївки. Також 82-мм міномети і озброєння БМП ворог застосував неподалік Богданівки. Тим часом на Луганщині українські артилеристи організували заняття зі спеціальної підготовки з бойовими розрахунками обслуг. Метою військового вишколу стало відпрацювання дій артилеристів в обороні, підвищення навичок та злагодження дій особового складу. Дані тренування проводяться щотижня, для того, щоб особовий склад, який знаходиться в районах відведення, не приймає участі у активній фазі ведення бойових дій, відповідно, не відпрацьовує визначені елементи, не забував навички свої. Військовослужбовці поетапно пройшли всі елементи навчань – від розгортання підрозділу до зміни місця дислокації. Артилерійські підрозділи постійно підтримують бойову готовність, тісно поєднуючи теорію і практику. Це нанесення швидких, масованих, точних ударів
по ворожим позиціям, опорних пунктам, за зосередженням техніки, складом боєприпасів. І особливо ще і найчастіше так використовують більш ніж інші системи – це знищення командних пунктів ворога. Оскільки артилерія наразі відведена від лінії розмежування на визначені Мінськими угодами відстані, тренування допомагають воїнам не втрачати навичок та завжди перебувати в готовності до відбиття атак противника. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаю, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Далі розкажемо про таке. Медична реформа в дії або самоуправство. Через що стався конфлікт між хірургами лікарні швидкої медичної допомоги та медиками з Дубків? Пропозиція докторів-хірургів обох відділень були. Так, да, і наше мнення вже нікого не цікавило. Вони вирішили все. 13-річна миколаївська балерина захистила честь міста корабелів на найбільш престижному у світі міжнародному хореографічному фестивалі в Берліні. Там було дуже красиво, був дуже високий рівень конкурсу, там були всі професіонали. Переселенка з Луганська, поетеса і волонтерка Олена Ольшанська приїхала до Миколаєва на творчу зустріч з прихильниками і друзями. Міську ургентну службу хочуть зруйнувати, вважають лікарі 2-го хірургічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. В управлінні охорони здоров'я міськради задумали реорганізацію та вирішили перевести у 3-ю міську лікарню в Дубках третину ліжок, що працювали у ЛШМД. Хірурги категорично проти. Багато років тому медики лікарні швидкої допомоги врятували матір жителя Миколаєва Ігоря Зозулі. Была ситуация такая, что ее тягали из больницы в больницу, у нее было кровотечение, и вот когда я привез ее сюда, ее вытянули с того свет. Тепер для пацієнтів ситуація може скластися так, що перш ніж звертатися по допомогу, треба буде з'ясовувати, до якої саме лікарні їхати. Адже ургентні ліжка лікарні швидкої медичної допомоги міське управління охорони здоров'я вирішило розділити. 65 зі 100 залишити тут, а от 35 перевести у 3-ю міську лікарню, що у Дубках. Чергуватимуть обидва медичні заклади через день. І лікарі впевнені, така реорганізація пацієнтам не на користь. В неургентный день, когда дежурит один всего хирург, он не сможет оказать помощь в достаточном объеме. А до туда их не довезут. Ножевое ранение, огнестрельное ранение, тяжеленное кровотечение, перитонит будут везти сюда. А у нас не будет ни сил, ни средств в неургентный день. Создавалась комплексная больница, перестраивалась, переделывалась. Много денег ушло, много нервов, много всего. И сделали для того, чтобы больной не страдал. Чтобы действительно он привезли его сюда, и он получил всю квалифицированную помощь, не ездя по всему городу. Свої думки медики неодноразово висловлювали адміністрації лікарні та керівництву управління охорони здоров'я. Але кажуть, до них не прислуховуються. Предложение докторов-хирургов обоих отделений были. Да, и наше мнение уже никого не интересовало. Никого не интересовало. Да. Уже. Они решили все. Більш того, зі слів лікарів, у відповідь на їхнє хвилювання керівництво лише звинуватило їх у бажанні зберегти свої робочі місця. Та медики кажуть, думають не про себе, а про пацієнтів. Ми не бачимо нічого положительного в цих перемінах. Для больных в первую очередь. А работу потерять, если мы хотим работать, и у нас это получается, мы не боимся. Головний лікар Олександр Дем'янов висловити свою думку відмовився. Поза камерою сказав – завчасно, адже питання ще вирішується. Не прокоментувала ситуацію і очільниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай, бо наразі відсутня на робочому місці. Ми планували пригласити доктора Шамрай, але вона на больничному місці. Може бути, це освободіння, а може бути і ні. Заступник начальника управління охорони здоров'я міськради Віктор Фаюк відповів лише телефоном, але теж нічого пояснювати не став. Знаєте, це мнення буде преждевременним, тому що цей питання на обговорення. Я його якось зараз, я, извините, зайнят.
Попри переконання чиновників і адміністрації лікарні, що питання ще вирішується, співробітники хірургічного відділення номер 2 вже отримали персональні попередження. Медикам пропонують перевестись або в реорганізований підрозділ їхнього медзакладу, або до лікарні у Дубках, а у випадку незгоди – взагалі звільнитися. І все це, як вказано в документі, у зв'язку з реорганізацією хірургічної служби міста. Лікарі попередження підписали, але сподіваються, що керівництво все ж таки перегляне своє рішення. Тетяна Філіпова, Юрій Руденко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні виповнюється 50 років з дня народження актора Українського академічного театру драми та музичної комедії Андрія Деріка. Заслуженого артиста України його колеги привітали в оригінальний спосіб, підготувавши для ювіляра незвичну виставу. На визначну дату іменинника колеги підготували оригінальне привітання спектаклю. Зміст його для винуватця урочистості був невідомим, а все, що відбувалося в залі, стало приємним сюрпризом. На сцені і серед глядачів тільки актори і працівники театру. У незвичній для себе ролі актор помітно хвилюється. Бути зрителем, сидя на сцені, як-то непривично. Обично зритель з тої сторони. Я дуже благодарен своїм колегам за те, що вони действительно так тепло, душевно поздравили меня. И повторюсь, что если бы у меня бы была бы возможность что-то поменять в этой жизни, я бы все равно работал бы в этом театре. Свого часу після закінчення Дніпропетровського театрального училища Андрій Дерік прийшов до Миколаївського українського театру. Много лет проработал Андрій у нас. Он пришел очень молоденьким мальчиком. Вот, и здесь раскрылся его талант, вокальный, драматический талант. Он сыграл огромное количество ролей. Он уважаем среди коллег. Я знаю, что многие зрители ходили именно на него, на его концерты, когда у нас были, на спектакли на него, на его. Колеги цінують Андрія Деріка за багатогранність. Він актор, вокаліст, а ще викладач театральної студії «Академія пані Куліси», де передає молоді секрети акторської майстерності. Прекрасний чоловік. Прекрасний актер. Це дуже талантливий чоловік, во-первых. Во-вторых, дуже хороший чоловік, тому що не завжди талант совпадає з, как бы, з тим, хто чоловік в житті, хто чоловік на сцені. У день народження актора у театрі відбудеться дві прем'єри – «Весняне рандеву» на великій сцені та «Обережно жінки» на малій. Вистава привітання Андрію Деріку стала частиною передсвяткової театральної програми, хоч його глядачами були тільки колеги іменинника. Несмотря на всі ці невзгоди, ми даримо нашим зрителям радість. И Андрей один из участников этой радости, которую мы дарим зрителям. Я думаю, еще очень долгие годы он будет плодотворно работать в этом театре. Надеюсь, это его театр. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 13-річна Марія Бондаренко представила Миколаїв на міжнародному хореографічному фестивалі у Берліні «Танц Олімп». Цей захід вважається одним з найбільш престижних у світі балету. Юна балерина вже повернулася до рідного міста і з нею зустрілася наша Світлана Кльосова. На цих аматорських кадрах юна миколаївська танцюристка підкорює один з найпрестижніших хореографічних фестивалів світу. Дівчина з хвилюванням згадує, як вийшла на сцену в Берліні. Там було дуже красиво, був дуже високий рівень конкурсу, там були всі професіонали, навіть любителі танцювали як професіонали, і мені було дуже цікаво навчитися в них чомусь новому. Марія займається в Палаці творчості учнів у колективі «Дивертисмент». Туди її 4-річну привела мама. З того часу, зізнається юна балерина, не уявляє свого життя без класичного танцю. Коли я танцюю, я хочу зрителю відкрити свою душу, показати, що я чувствую через движення. Я б хотіла зв'язати свою життя з балетом. Незважаючи на юний вік, дівчинка вже має нагороди з хореографічних конкурсів. Та найбільше пишається минулорічною участю у балетних сезонах в Одесі. Саме там, як переможниця, отримала запрошення та сертифікат для участі у міжнародному професійному фестивалі класичного танцю «Танц Олімп» у Німеччині. Марія готувалася півроку, тому що вперше брала участь у заході такого високого рівня. Я танцювала фею смілості,
и вакханку. Я вот когда у нас тогда был карантин в Ювеле, то я все равно приходила на танцы и занималась. Также вот мы занимаемся 3 раза в неделю, а я все равно приходила каждый день, готовилась. Супроводжував Марію на фестиваль її викладач Тетяна Смикова. Жінка займається з дівчинкою вже 6 років. Каже, пишається талантом вихованки. Перед нами танцювали діти із Кореї, перед нами танцювали діти із Франції. І коли я услышала Николаїв Україна, мені ком горло підкатив, тому що ми були одні із Николаєва і зразу на дівчинку звернули увагу. Тобто я вважаю, що це вже дуже багато і для міста, і для дитини в тому числі. И надо иметь мужество выйти на сцену. Педагогов близко не подпускают. То есть конкурс во всех смыслах взрослый. Наразі Марія разом з колективом готує танцювальну програму до 30-ї річниці створення ансамблю «Дивертисмент». Поки що юна балерина продовжує відточувати свою майстерність, але мріє, що в майбутньому підкорить найбільші сцени країни і світу. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася творча зустріч з поетесою Оленою Ольшанською. Захід отримав назву «Вірші та історії». Це друга зустріч миколаївців із авторкою родом з Луганщини. Олена Ольшанська – авторка збірки «Перепрошивка». З нею миколаївські поціновувачі сучасної поезії вже знайомі. В ній зібрані вірші про враження жінки від подій, які сталися на її малій батьківщині, сході України 2014 року. Сьогодні я приїхала на запрошення координаторки проєкту «Безкоштовний курс української мови в Миколаєві» Олени Позняк, власне, з віршами зі збірки «Перепрошивка», плюс деякими новими текстами, які поки що на даний момент ще не сформовані в окрему книжку, але вже можуть бути зачитані. Олена знайомила відвідувачів заходу зі своїми поезіями і розповідала власну життєву історію, адже народилася поетеса в Луганську. В 2014-му змушена була, тікаючи від війни, змінити не тільки місце проживання, а й професію. Того року переїхала до Запоріжжя, власне, там зараз живу, працюю, також займаюся безкоштовним курсом української мови в нашому місті, тому ми є колегами з Оленою Позняк і також працюю в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Раніше жінка працювала в ліцеї вчителем української мови і літератури. Зараз викладає українську запоріжцям на волонтерських засадах. Налагодила співпрацю з координаторами курсів в інших російськомовних регіонах України. Ми її запросили в межах безкоштовних курсів української мови, познайомились на літній школі викладачів та волонтерів безкоштовних курсів української мови. А ще раніше, 1,5 роки тому, вона вже презентувалась в Миколаєві, презентувала свою дебютну збірку україномовних поезій «Перепрошивка». Зараз же вона приїхала з новим матеріалом, з тими віршами, які Миколаїв ще не чув. Хто розкаже мені, навіщо ми тікаємо з цих приміщень? Корабля геть діряве днище, він повільно йде на дно. Замість крику про допомогу, тут мінують старі дороги і від ворога ждуть підмоги, виглядаючи у вікно. За 2 короткі поїздки до Миколаєва Олена встигла познайомитись із багатьма колегами, з бібліотекарями і місцевими поетами. Всі вони сьогодні прийшли на творчу зустріч. Анна Чмільова потоваришувала з Оленою Ольшанською завдяки Фейсбуку, тож особисту зустріч пропустити не могла. Вона вже була у нас в Миколаєві, зокрема в бібліотеці нашій дитячій. І тоді ось було перше таке знайомство не в Фейсбуці, а розвіртуалізація. Дуже надихнула мене, така щира, неймовірна людина і дуже талановита поетка наша. Поезії, які миколаївці почули першими, незабаром мають вийти в новій збірці Олени Ольшанської. Також авторка прочитала вірші про Миколаїв. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Українські та зарубіжні хіти пролунали зі сцени Миколаївського палацу культури будівельників у виконанні естрадно-симфонічного оркестру. Цей сольний концерт – спільний проєкт Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв та обласної філармонії. Студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв разом з оркестром обласної філармонії підготували для миколаївців музичний подарунок – концерт до Дня краси і жіночності. Хочуть, аби, незважаючи на негоду, містяни відчули весняний настрій. Миколаївська філія завжди робила такі от цікаві подарунки для жінок і створювала цікаві програми для того, щоб це свято було в душі у кожного, свято весни, свято прекрасного настрою, щоб культура завжди надихала всім таке натхнення. Композиції Аби, Френка Сінатри, Майкла Джексона, Глена Міллера та інших лунав зі сцени у виконанні майже півсотні інструменталістів та вокалістів.
обирав твори художній керівник оркестру та за сумісництвом диригент В'ячеслав Владко. Підбирали виконавський репертуар таким чином, щоб ну, оце весняний настрій якось вже ощущався. Да? Тому ну, от, твори достатньо відомі, легкі за своїм сприйняттям. Заслужений діяч мистецтв України Олег Кедіс під оркестровий супровід виконав пісню Френка Сінатри «My Way». У залі зібралось понад 300 глядачів. Після кожного виступу лунали гучні оплески та вигуки «Браво!». Пойти на концерт симфонічної музики – це такой вот не каждый может себе в первую очередь позволить так расслабиться в будні і вихідні дні. І поэтому для мене це на самом деле сьогодні праздник. Коли чуєш в оркестрі, а не десь в якоїсь записі або там по телебаченню, то зовсім інше сприйняття. Відчуваєш якесь таке піднесення і хочеться щось таке творити. Організатори заходу обіцяють і надалі вражати миколаївців новими виступами, маючи чимало творчих планів. Світлана Кльосова, Юрій Рутенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував чемпіонат України з бадмінтону серед молоді. Протягом 4 днів спортсмени визначатимуть, хто кращий, та виборюватимуть місця у збірній. На змагання з'їхали спортсмени віком до 18 років. Цей турнір, як розповідають тренери, для юних бадмінтоністів – гарний шанс заявити про себе. Ці змагання є відборочними на чемпіонат Європи, який состоїться в сентябрі в місті Таллін в Естонії. І це молодіжні змагання, це вже ті хлопці, які будуть підспорьєм нашої основної збірної команди. Рейтинги миколаївської збірної, за словами голови обласної федерації бадмінтону, доволі високі. Наші спортсмени, наша збірна області входять в тройку сильніших бадмінтонних команд нашої країни. Ребята у нас дуже сильні. Зараз проходить чемпіонат України младшої 2000 року. Це відбір Європи. Многі наші ребята зараз, я так думаю, преодоліють цей бар'єр і будуть в збірної України. Ігор Калініченко вже потрапив до складу збірної. На відкритті чемпіонату його нагороджували як спортсмена, який виконав норму майстра спорту. Везде нужно было показывать, где-то более удачно, где-то менее удачно, но каждый турнир это определённый этап, особый этап подготовки. На сегодняшний момент у меня стоит в приоритете хорошая игра на этом чемпионате Украины, а потом посмотрим. На учасників змагань приїхали подивитись і київські тренери. Артем Стасюк представляє не тільки Національну федерацію з бадмінтону. Він державний тренер у Міністерстві молоді та спорту. Сьогодні збірна У-19, состав збірної. Ребята молодці, перспективні, хороший бадмінтон показують, але нуждаються в новій системі спорту, тому що спорт в світі розвивається, не тільки бадмінтон. Большими темпами. Мы должны за ним успевать. И сегодня новое руководство федерации готово делать кардинальные изменения. Поки чиновники від спорту вирішують, як краще розвивати бадмінтон, спортсмени роблять свою справу, а саме виборюють нагороди. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини суботи, про які хотіла вам сьогодні розповісти. На завершення бажаю вам гарного продовження цих вихідних і до найближчої зустрічі в ефірі.